Роза це давно-давно називалося, а тоді Демидчиха, а тоді вже Оля Сова називалася. Людині не треба нікуди йти, просто перейшов через залізницю і прямо на трасу. Мені вискочив рука і Оля. Я в Мухтарах держу. Чого от хотілося, щоб було? Зараз Мухтара одвежу. Мухтар! Хоч пенсіонер, хоч не пенсіонер. І друге обіцяв. Це ви не колаборанти, звичайно. Матюхатися можна чи ні? Та, будь ласка. Що там не в п***у, що там? Ну, тепер ви бачите. Вітаю, друзі. Нас запитали дуже просто, чому? Нащо ви знімаєте те, що ви знімаєте? Нащо люди пишуть музику? Нащо художники пишуть картини? Нащо врешті-врешт вчителі навчають дітей? Можна ж цього не робити, правда? Хай вони самі учаться. Хай бігають, байдикують. Там дорога на Білогорілку. Там виїзд на Роменську трасу. І ось така проста доріжка, яка веде до села, яке, як ми почули, називається Воля. А ще називають його Демидихою. По-моєму, так. Чому воно саме так називається, чому воно так називалося раніше і взагалі. Якщо вам цікаво, просто підпишіться на канал. Воля – село в Україні у Лохвицькій міській громаді Миргородського району Полтавської області. Офіційне населення становить 30 осіб. Колишній орган місцевого самоврядування – це Білогорільська сільська рада. Вікіпедія твердить, що інших назв цього села немає. Та звідки ж їй знати, що... Роза це давно-давно називалося, а тоді Демидчих, а тоді вже Воля Сова називалося. Село Воля знаходиться за 4,5 кілометри від лівого берега річки Сула, а також за 3 кілометри від залізничної станції села Юсківці. Поруч проходить автомобільна дорога Р-60, і це дуже зручно, тому що... Людині не треба нікуди йти, просто перейшов через залізницю і прямо на трасі. Село дуже зручно зачаїлося біля дороги, однак в самому селі шуму дороги не чутно. Так чим же ж видатне це село? Ну, скажімо чесно, село як село. Нічого звичайного, незвичайного в ньому немає. Цікавого теж нічого нема. Як більшість сіл Європи занепадає, знищуються всі здобутки, які протягом десятків років люди здобували в селах. Огороди занепадають. Будівлі, які влаштовували на все життя, вони також занепадають. Однак є свої позитивні моменти. Дуже багато ми понаходили грибочків, понаходили, а теж ось оріжки. Дуже смачно. Добрий день, є хто живий? Село вже, напевно, давно померло. Це, мабуть, хтось із таких людей, які не байдужий до своєї будівлі, своєї оселі, яка тут залишилась, можливо, підтримує і має кошт, бо дійсно іншого пояснення не бачу. Сміттєвий бак, значить, тут люди живуть. Ольга Петровна? Ну, так ви місцевий житель, да? Давно вже живете? Місцевий, давно. Як стало нам відомо з розповіді Ольги Петрівни, яка, на наш погляд, була найстарішою жителькою села, в цьому селі зараз проживає всього 6 чоловік, із них одна малолітня дитина. Так, а чи була церква в цьому селі? Ні, ось Білогорілка село рядом, до Білогорілки, так, там церква була колись давно, давно. І ось це... А січать же в Їськівцях церква є. Школа, церква, магазин – всього цього в селі Воля вже давно немає. Але Ольга Петрівна не втрачає почуття гумору і інколи навіть жартує. А слухай, ці продукти, пенсію – це я одна така осталася. Да. Мені возять. Село велике раніше було? Хутір воно звався. Ну, а, це був хутір, так? Був хутір. Було людей багато. У нас ферми були, бівці були, там откормушник построєний, скот откормлювали, коні були. Багато людей було. Був у нас голова колгоспу вже в листі. Головку, може, ви чули чи не чули такого? Чули. Ну, у вас оце ж газ є, електрика є, так? Да? Спасибі головку нам. Зробив. І дорогу у вас там построїв,
і газ провели. І, як з'ясувалося незабаром, Ольга Петрівна не просто так з нами спілкувалася. Вона очікувала на свою внучку, а та прийшла з риболовлю не з пустими руками. А можна глянути, що ви налили? Що, 30 штук. До побачення. До побачення. Друзі, і це, напевно, той єдиний унікальний випадок, коли ми можемо поспілкуватися зі всіма жителями хутора Лози, а потім села Демидчиха, а потім села, яке гордо носить назву Воля. Ну, принаймні, так нам розповіла Ольга Петрівна. Отже, не гаючи часу, ми рушили далі, щоб знайти всіх жителів цього села. Ви місцевий житель, ні? Ну як, я взагалі місцевий, взагалі. Виписаний в Рамнах, а 10 років тут живу. Чого ж село Воля? Так же ж, Воля воно називається? Воля. Раніше колись була Демидчиха, поки хутір був, поки було 54 хати, була Демидчиха. Демидчиха, а тоді, вроді би, Лози, ну Лози не було, а Демидчиха. Батько, що родився, було хутір Демидчиха. А тоді стало село Воля. Як знало, та ні, ще хат було багато, хат було, Воля. А чого поіменували, то наче? А чого Воля? От, ну, чого Воля? Як можна звати вас? Віктор. Віктор. І далі нашу розмову можете розцінювати як завгодно. Коментарі сприймаються. Однак, на запитання, з ким він живе, пан Віктор відповів. Сам. Сам? Я б яка бабушка була. Віктор не прийде. Та чого? Ви ще його можна знайти було б тут дещо сьогодні. Та ще побриться, та ще зуби ставити. Побриться і зуби ставити. Ну так, галстук знайдіть. Друзі, дивіться, якщо тут є жінка, яка б хотіла, тут у нас є чоловік на виданні. Віктор, можна було б у Волю переселитися. Я так на якому відео. Понятно. Так що у нас вже є кандидат. Ви знаєте, інтересно, що жінок же ж більше. Тільки що воно село тут таке, що цей. Ну, у вас я бачу і власний будиночок, і власне ж хазяйство, да. І хазяйство, да. Свині, корі, утята, все. Город, все є. Так, а сам управляєтеся, чи ні, нормально? Я привик. Понятно. Привик, потихеньку. Конечно, сумно самому, а що лепше. Така судьба. Ну, бах, дочка одна. Одна база в Києві. Сюди приїжджали, дочка, дядь приїжджав. Ну, діти ж навідують, так що вже ж, вже ж. Навідуються, не забувають. Батюшки хороші. Батюшки хороші. Понятно, ну молодці. Ну, ми ще попит... внука. І внуки навідуються. Так, да, внуки приїжджають. Так, ми взаємо, здоров'я. Так, у дядушки хай можна є де побігати. Так, да, да. Вже наше дніє з кругом, і багато, і ставочок є, і канава, рибка є, все є. А це ж ми дивилися, що десь отам ставочок трошки далі. Так, да, ставочок. Ну, воно невеличке, да? Ми не бачили, але маленьке, так? Да? Бачиш, поїзд стає тричі наромний, тричі на Рамазан. Вон воно що, це ж отут на Білогорілки, тут стає поїзд, якийсь там кілометр, щось там. 111. 111 кілометр? А, написали б уже Воля, вже трошки воно зрозуміло, що воно. Чую, що тут така... Зараз Мухтара одвежу, ми зараз станемося з дірками на штанах. Так, Мухтар, спокійно. Мухтар виявився великою дружелюбною собакою з одним єдиним недоліком. Йому хотілося поставити мітку на всі чотири колеса нашого авто. І друге обіцяв, та що буде живий після? Ну хвати вже другий раз, та що ж таке, ну. Ще двоє жителів села Воля. Нас приємно здивували, коли проявили громадянську пильність. Підожди, я не колаборанти, звичайно. Точно, це ви правильно запитали. Ви не українець. Я вже 40 років живу в цій країні. Я да? Українець. Ви українець? 83-го до 9-го. Баба, я проти. Да? О, бачите, ви знайшли нас. І відразу все стало на свої місця. Нам, наприклад, розповіли, що в селі був магазин. А ти був там? Ти був у тому магазині. А потім стало відомо, що в селі Воля в 2000 році було аж 13 корів. Оце в 2000 було 13 корів. Так, да, да, да. Зараз уже немає, так? А ще в село Воля привозять роменський та заводський хліб. І відразу постало запитання. Який вам дуже подобається, заводський чи роменський? Він однаковий зараз, що роменський? Роменський. От не лукавте, от не лукавте. Не лукавте. Є же якийсь дуже подобається. Ні, отой кирпичик, да? Він тільки свіжий, добрий. Матюхатися можна чи ні? Та, будь ласка. Що там не пізду, що там?
Справді, дуже дивно. Однак ніхто з місцевих нам так і не відповів, чому ж село носить таку назву, чому Воля. Однак ми почули версію, чому сусіднє село носить назву Білогорілка. Там горіло було поселення, і турки як прийшли і підпалили, воно ж там болота були, і дуже багато черету було. І воно горіло, той черет горів, і згоріло те поселення. І коли там відбудувалися, то його назвали Білогорілим. І Білогорілка так і пішла. Там горілки, понімаєте, як такої. Це вже від самої назви. Там, ну, зараз майже кожне село так п'є. О, ну, а взагалі назва пішла та від того, що там горіло. Білим горіло, просто біло стояло. Угу. Що таке очерет горить? Якщо ви, ну, коли то ви знаєте. До висока температура, да, дуже воно весь. Так. І її там було, понімаєте, не просто там клапоть очерету, а очерет був великий. О, а тут... Бо тут багато пізніше поселення було зроблено, чим Білогорілка, то таке, і живо то ж той пан. О, ну, оце, що я вам можу сказати, чого він іменно Воля, я вам цього не скажу. Колись воно було село Воля, ну, а тепер, ви бачите, тут магазина немає. Якби, щоб люди, ну, от зараз, да, така біда в Україні, да? Скільки переселенців, стільки біженців. Ну, чого не можна віддати, допустим, прийдіть, живіть. Головне, держіть у спряту хату. Двір, хату, огород, обробляйте і все. Не треба нам нічого, ні грошей, нічого, тільки щоб живіть. Розумієте, воно було б і людей більше. Не лишилося нічого в нас навіть там, де були оце ж ферми. Там у нас заросло так, що ви не побачите, що там, чи там щось було, чи там, понімаєте, самі кушарі стали. Оце дякувати Богу, що в нас є зупинка залізничної дороги. Залізничної дороги. І ми можемо вийти, сісти на поїзд. Хоч пенсіонер, хоч не пенсіонер, ну, дійшов, да, тут недалеко, 800 метрів. З цим не посперечаєшся. І це вся розповідь про село Волю, що на Лохвичині. Якщо вона вам сподобалася, то... Поставте вподобайку до нашого цього відео і запам'ятайте, коли щось робиться, значить це комусь потрібно.